У той час Єсус вийшов з землі Тиру і пройшов праз Сідон до Галілейського мора, посеред межаў Декаполіса. І принесли до його глухонемого і просили, каб усклав на його руку. Адвёўшы яго далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы свае пальцы і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму «Эффата», што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя і развязаліся путы языка ягонага. І пачаў гаварыць выразна. Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі. Але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі. І, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра, учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Это слово Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня в Душим Повсюдным Kościołem czytają 7 rozdział Ewangelii Świętego Marka. Jezus Chrystus, Boży Syn, проходит przez ziemię Tyru, Sidonu i mierzy Dekapolisa. To nie proste nazwy tych miejscowości, tych городов. Dekapolis to było takich 10 городов zjednanych. Ale to były ziemie pagańskie. Ziemie zasielone Grekami, ludźmi, którzy rozmawiali na greckiej mowie, żyli kulturą grecką i jakie, no, można сказать, nie mieli niczego wspólnego z wybranym narodem, z wierą wybranego narodu. To inicjatywa Jezusa, i On idzie tudy ze swojej misji obwieszczenia Bożego Słowa Ewangelia, tak samo u tych pagańskich ziemiach. Jezus nie odwracается, Jezus idzie na весь świat, do każdego człowieka, do każdego serca. I właśnie dzisiaj w tym fragmencie ewangelskim baczymy, jak do Jezusa przynosić глухонемого człowieka. Jezus idzie tutaj na tę ziemię, jak spotkać człowieka, jak zobaczyć człowieczą biedę, człowieczą chorobę i jak przynieść prawdę, przynieść swobodę właśnie temu człowieku. I ten człowieka przynosić niejakie ludzie. Pamiętam inny fragment Ewangelii, kiedy Jezus wyzwalaje człowieka z nieczystego ducha. Gdzieś to tak samo na tych ziemiach. Wtedy ten człowiek, jaki chciał pójść za Jezusem, czuje: idź do swoich i daj im świadczenie. Że to te ludzie, którzy powierzyli, którzy gdzieście poczuli wtedy tego człowieka. Świadczenie, co ему uczynił Jezus Chrystus. Może to jany. Może tam już byli te osoby wierujące, jakie świetnie przynosić глухонемого do Jezusa Chrysta. I to człowiek cierpieć. Pierwsza jego choroba to to, że on niczego nie czuje. I on głuchy. Nie czuje. Jezus, конечно, veľmi глубоко глядить на его сердце. Он не только не чует другого человека, ale tak samo nie może poczuć Bożego Słowa.
Евангелия, того, что пришел Иисус обвестить. Духовная глухота nie może poczuć. Drodzy braty i siostry, to obraz wielmi taki dawni, dawno to było, to spotkania, te ziemi tak samo poganskie, ale dzisiaj w XXI stuleciu na naszej ziemi. Też często człowiek w XXI stuleciu, my nie chorujemy na tę samą chorobę. Kiedy nie czujemy, albo nie chcemy poczuć. І Пана Бога, і Божого Слова можуть різні причини, а для ноти, для ніякого поспіху. Але так само почуть другого чоловіка. Почуть, що він мені хоче сказати. Сьогодні часто чоловіка не цікавить те, що мені хоче сказати другий. Важно те, що я хочу йому сказати. Почуć, как его зразуметь. Для этого потребны дар Духа Святого, дар разумения. Часто тлумачим это дар розуму. Это не про IQ говорка. Это разумение. Для этого потреба почуть, слухать, услышать. Для этого треба хотеть почуть другого człowieka. Та хвороба так само може увійти в наші доми, в наше суженство, в наші сім'ї, в наші супольності. Коли не слухаю, не хочу зрозуміти, почуть моего ближнего. Другая хвороба – это то, что этот человек не мог говорить. Его язык был связанный. Потом мы чуем, что его язык развязался, путы языка его развязались. Значит, якби язик був його зв'язаний, якби ланцюгами, він, може, і хотів би, але не має якоїсь свободи сказати. Не може сказати. І так само це можна перенести на наш час і відносини до Пана Бога. Коли я не хочу або не розмовляю, нічого не кажу Пану Богу. Це моя молитва. Слухаю, кажу, але так само в тих наших чоловічих ситуациях и отношениях, когда человек меняется с человеком и не отзывается ни словом. Когда, снова же, может кто-то это рассказать для меня быть важным, вот тогда хочу нечто сказать, когда кто-то для меня важно, хочу его так само почуть. Цікаво есть такая з'ява, когда кто-то ходил по горах, смотрел выше по горах. Коли перший раз ходив, для мене це було дивно, але там менавіта люди, коли йдуть вишей у гори, то навіть коли не ведають один одного, але спотикаються, сустракаються, проходять коли один одного і не здороваються. Вони вітають один одного. Ці такі звичайні вітають. Я по польських горах ходив, там честь було, день добрий, або щастя Боже. Не проходять мимо, зауважають один одного. Особливе таке місце, справді говорили, якщо цього часом не хапає в нашій щоденності. Ісус Христос зауважає цю хворобу чоловіка тоді того часу, але так само сьогодні, нашої хвороби. І підходить і хоче оздоровляти. Оздоровляти для того, щоб наші відносини так само становились больше здоровые, как мы были больше уважливые в наших отношениях одно за одним. Иисус через это оздоровление и отвелши его далее однотолку читаем. Это некое место особенное было. Это само место нашей молитвы, когда мы приходим на некое место особенное на нашу индивидуальную, совместную молитву, когда споткаться с Богом. А так само також, і знову ж не забуваємося про відносини до другого чоловіка. І поглядівши на небо, уздихнув і сказав йому «Ефата», що значить «открийся», «открыться на Бога другого чоловіка».
I od razu już na słowa Jezusa, słowa Bożego Syna odkryli się jego uszy i rozwiązali się puty języka, jak on zaczął mówić wyraźnie. Сегодня te słowa dane nie tylko Dawidu, маленькому, якого зараз будемо хрестити, його сім'ї, але кожному з нас. Co prawda, to takie słowo особливое, bo te słowa Kościół od starożytności wykorzystuje, kiedy chrzcić ludzi dorosłych. Ale tak samo dla was, drogie батьки i chrostne, to takie ważne słowo u wychowaniu waszego syna. Wychować go tak, aby on nie był głuchy na Pana Boga, uczyć go tak samo mówić na Pana Boga, słuchać Pana Boga i mówić do Niego. To znaczy uczyć modlitwy. Ale, co tak samo ważne, uczyć go słuchać drugiego człowieka, poważać i, jak mi daje drugi człowiek, особливо bliski, ale każdy, kiedy trzeba będzie, był ważny. Дорогие браты и сестры, сегодня так само проще, как Иисус Христос показал наши ситуации, связанные с этими, со слуханием, с нашей мовой, с нашим языком, те потребуют оздоровления, те слова выходят с наших устов. Сегодня вельми эта хвороба, она вельми так само актуальная для нас. Просим Божьей ласки, просим, как Иисус Христос докрануўся так само до нашего языка, докрануўся до наших ушей, как пальцы его докранулись до наших ушей, как мы стали больше здоровыми, как мы смогли с правды прославлять Пана Бога, а так само и быть уважливыми для себя взаимно. Иисус обвещал Евангелие о благодати и лечил усялякую немощь у людей.